Слава Ісусу Христу! Бог зробив так, або ж дарував нам так, що ми маємо вже третє зібрання сьогодні, недільний день. І дехто вже третій раз. І ви знаєте, мені пригадуються слова Давида, який казав, що зраділо серце моє, коли мені сказали, що підемо в дім Божий. Це дійсно велике благословення бути в Домі Божому. І знову ж Давид каже, коли ми читаємо перший псалом, що блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім насолода його, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Брати і сестри, ми блаженні, ми щасливі, тому що ми в Домі Божому. Ми на тому місці, брати і сестри, де буде, де проповідується Слово Боже, де співаються пісні для слави Божої, де розказуються вірші, які свідчать про чудеса і діла Божі. Велике благословення, правда? Це наша насолода. Ми щасливі, що ми з Господом, і Господь є серед нас. І я вірю, брати і сестри, що Він є, і є на цьому місці. І тому ми зараз покличемо до Нього, попросимо Нього благословення на час цього служіння. Тому піднімаємося, молимось. Амінь. Ми благословляємо, Господи, Твоє святе вічне ім'я. Ми Тобі дякуємо, Батько Небесний, дякуємо Тобі за все. Алілюя Тобі, слава наш вічний Бог, честь Тобі, хвала Тобі, поклоніння, Боже великий, Боже праведний, хай ім'я Твоє буде возвеличено. Тобі, Господь, слава за все, алілюя, хвала Ісусу. Подяка Тобі, благословен наш вічний Творець всього видимого і невидимого, Господи, я Тобі дякую, я дякую. Я славлю Тебе, я величаю Тебе, святий праведний, алілюя. Хвала Тобі, наш вічний Бог, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Отче неба і землі, подяка Тобі, наш вічний Бог, да буде ім'я Твоє возвеличено, слава Тобі, Царю наш і Бог наш, і Спасителю наш, ми схиляємося перед Тобою. Боже наш, владико неба і землі, Ти наш Бог, а ми Твої діти. І в цей час, Господь, ми схилили наші серця перед Тобою. І ми дякуємо Тобі, Господь, що до цього місця Ти допоміг. Ми дякуємо Тобі, Господи, що наша насолода – це Ти, Господь. Ми Тобі дякуємо, що Слово Твоє – то світильник є для нашої ноги, Господи. То є світло для нашого життя. То є правда в нашому житті. Тому, Господи, хай ім'я Твоє буде возвеличено і прославлено в цей час. Ми просимо Твого благословення, благослови це служіння, яке перед нами, як хочеться, Господь, щоб Слово Твоє, воно було приправлене сіллю, приправлене Духом Святим, щоб воно було почуте нам, відкрий наші серця, сердечні вуха, щоб нам почути, що Ти хочеш сказати до нашого серця, до нашого життя. Благослови і пісні, які будуть співатись, і вірші, все, що буде відбуватися, Боже, хай буде для слави Твоєї. Ім'я Твоє хай буде возвеличено, Господи. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дітки з хору Кристини і Яни, будь ласка, пройдіть в класи для співанки. Тому хай Бог благословить. Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш Ти мою. Ти знаєш серця. Glory to God, brothers and sisters. We had a really good day of services today, and God spoke in so many things to us. And it's awesome to be in the presence of the Holy Spirit, in the presence of God together as a church. І це прекрасно бути у Божій присутності, у присутності Духа Святого для нас як церкви. When Apostle Peter preached, the Holy Spirit came on the church, and Apostle Peter preached, and the Word of God touched the people's heart, and they asked the question. Після того, як Бог хрестив церкву Духом Святим, апостол Петро проповідував. І це слово торкнулося церкви, торкнулося людей, які там знаходились, і вони задали питання. Men and brethren, what shall we do? Брати, що ж нам робити? And Apostle Peter says, then repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus. Петро відповів: "Покайтесь і нехай хреститься кожен вас в ім'я Ісуса Христа". My topic today is repent and abide in Christ. Тема моєї сьогоднішньої проповіді покаяння і перебування в Ісусі Христі. What is repentance? Що ж таке є покаяння? To repent means to change your mind. Покаятись означає змінити свій розум. And to change your deeds or actions. І змінити твої вчинки або твої справи, які ти робиш. Or in other words, to turn away from sin and turn to Jesus. Іншими словами, повернутися від гріха на сторону Ісуса Христа. Apostle Paul, when he preached, he had a prayer, and at the end of the prayer he says, as a testimony of what he has done for Christ, he says, I preach that they should repent, turn to God and demonstrate their repentance by their deeds. А в кінці своєї молитви апостол Павло виразив наступні слова, щоб вони покаялися і прийшли до Бога, і щоб вчинками своїми стверджували своє покаяння. As a parent, I think every parent here wants their child to learn how to say I'm sorry. Would you agree? Як батько, я думаю, кожен із вас, хто є батьками, ми хочемо, щоб наші діти навчилися казати вибач або пробач. Just a few days ago, my 2-year-old son hurt my 5-year-old son, and I heard my wife saying so many times to him, say I'm sorry, say I'm sorry, say I'm sorry, but he would not want to do it, even at 2 years old. Декілька днів назад мій 2-річний син образив мого 5-річного сина, і я пам'ятаю, як дружина багато разів говорила йому, попросив нього пробачення, але він ніяк не хотів це робити. See, saying I'm sorry is really hard. Бачите, говорити пробач або вибач мене, це справді важко. But I think, I know it's necessary to restore a relationship. Але це необхідно і важливо для відновлення стосунків. How is my relationship with God? Як щодо моїх відносин з Богом? Have I wronged him? Have I sinned against him? Чи я грішу проти нього? Чи я згрішив проти нього? How do we know that we need repentance before Christ? Як ми знаємо, або з чого ж ми знаємо, що ми потребуємо покаяння? God gave us several tools to use to know when it's time to repent. Бог дав для нас декілька речей, по яких ми можемо оприділити, що нам потрібне покаяння. Word of God. Боже слово. We have Holy Spirit in our hearts. Ми маємо Дух Святий в наших серцях. And our conscience is speaking to us. І наша совість промовляє до нас. When I was praying for this sermon, коли я молився за цю проповідь сьогоднішню, the word of God came to my mind, and it's Romans chapter 3 verse 23. Один із текстів Божого слова впав мені в серце. Це Римлянам 3 розділ 23 віршик. For all have sinned and fall short of the glory of God. Бо всі люди згрішили і всім їм бракує Божої слави. We fall, we sin, and we all fall short. Ми всі впали, ми всі згрішили і нам всім не вистачає Божої слави. But Jesus demonstrates his love to us on the cross He gives us eternal life and he gives us forgiveness for our sins. Ісус Христос на Голгофському хресті продемонстрував, показав для нас свою любов. A biblical example of repentance and receiving salvation, receiving Christ, and shows this beautiful picture of how our true repentance should be. Є один біблійний приклад, який показує істинне покаяння і спасіння, і те, якими вони повинні бути. I'm going to read Luke chapter 19. Я прочитаю Євангеліє від Луки, 19 розділ. Verses 1 through 10. Then Jesus entered and passed through Jericho. Now behold, there was a man named Zacchaeus, who was a chief tax collector, and he was rich. And he sought to see who Jesus was, but could not because of the crowd, for he was of short stature. So he ran ahead and climbed onto a sycamore tree to see him, for he was going to pass that way. And then Jesus came to a place, he looked up and saw him and said to him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must stay at your house. So he made haste and came down and received him joyfully. But when they saw it, they all complained, saying, he has done to be a guest with a man who is a sinner. Then Zacchaeus stood up and said to the Lord, Look, Lord, I give half of my goods to the poor, and if I have taken anything from anyone by false accusation, I restore fourfold. And Jesus said to him, Today salvation has come to this house, because he is also a son of Abraham. For the Son of Man has come to seek and save which was lost. Ісус увійшов до Єрихона і йшов містом. Там мешкав багатій на ім'я Закей, який був головним збирачем податків. Він прагнув побачити, хто ж такий Ісус, але через великий натовп не міг зробити цього, бо був низький на зріст. Тож Закей забіг наперед усіх і заліз на чинару, щоб побачити Ісуса, бо Він якраз мав пройти повз те дерево. І коли Ісус дійшов до цього місця, Він підвів очі і промовив, «Закею, мерщій злазь, бо я мушу сьогодні зупинитися в твоєму домі». Тоді Закей швидко зліз на землю і радісно привітав Ісуса, і всі це бачили і почали ремствувати. Він пішов в гості до грішника. Але Закей став і промовив до Господа, «Пане, послухай, я віддам половину свого добра бідним, і якщо я колись у кого щось видурив, то поверну йому в 4 рази більше». І Ісус сказав йому, «Сьогодні в цей дім прийшло спасіння, адже цей чоловік також один з обраного народу Божого. Бо ж Син людський прийшов, щоб розшукати і спасти те, що було загублене». Glory to God. Слава Богу. Beautiful picture, beautiful demonstration of what true repentance is. Прекрасна картина, прекрасна демонстрація того, що таке справжнє покаяння. We know that this man was a tax collector, an IRS man. Ми знаємо, що цей чоловік був збирачем налогів, збирачем такси. And he had an eager desire to see Jesus. І він мав таке велике прагнення або бажання побачити Ісуса Христа. He wanted to know who this Jesus was. Він хотів знати, хто ж є такий Ісус Христос. But he was short of stature and he climbed the tree. Але він був низький на зріст, і він виліз на дерево. When above and beyond to find and to make eye contact with Jesus. Він був понад усіми і над усіми, щоб побачити, щоб впіймати погляд Ісуса Христа на собі. And Jesus noticed him. And this is only one story in the New Testament where Jesus invites himself over to somebody else's house. Це єдина історія в Біблії, коли Ісус сам себе запрошує до когось в гості. And Zacchaeus was happy that Jesus wanted to spend time with him, and he said, "Yes, come." He was joyful that Jesus is coming over. І як ми прочитали, Закей був радісний, задоволений тим, що Ісус захотів побувати в його домі. Він сказав: "Так, Господи, приходь." And Pharisees around him that followed Jesus were starting complaining and saying he's going to go and spend time with Jesus or spend time with the sinner. І фарисеї, люди, які оточували або йшли за Ісусом Христом, вони почали ремствувати. Він витрачає свій час і проводить його з грішниками. But something amazing happened in this house. Але щось прекрасне, чудове трапилося в цьому домі. This man's life changed because Jesus was in his house. Життя цього чоловіка кардинально змінилось, тому що Ісус прийшов в його дім. He rises up and says, "I will repay who I've wronged, and if I take in too much, I'll pay fourfold." Він каже, що якщо я когось образив, я поверну, і якщо в когось щось забрав, я віддам вчетверо більше. That's an amazing demonstration of what happens truly when we truly repent. Це прекрасна демонстрація, прекрасний приклад, що трапляється як результат істинного, правдивого покаяння. And Jesus testifies and says, "Today salvation has come to this house because he also is the son of Abraham." Ісус свідкує і каже: "Сьогодні в цей дім прийшло спасіння, адже цей чоловік один з обраного народу Божого." I think he testifies and says that Abraham had strong faith, and he demonstrated that the faith in Zacchaeus is also been demonstrated here. А в інших перекладах написано, що і він син Авраама. Я думаю, Ісус Христос цим підмітив віру Авраамову, яка була в Авраама, і порівняв її з вірою Закхея. Jesus comes to save who are lost. Ісус Христос прийшов спасти загублених. Which is glory to God to him. Слава йому за це. And in conclusion, now that we know what true repentance is a change of mind and then change in action. І тепер, коли ми знаємо, що правдиве покаяння – це зміна розуму і зміна наших вчинків. In John chapter 15, Jesus says who he is, and I'm going to read this 4 verses. It says, John chapter 15, "I am the true vine, and my Father is a vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As a branch cannot bear fruit of itself unless it abides on the vine, neither can you unless you abide in me." Євангелія від Іоанна, 15 розділ, з 1 по 4 вірш. І Ісус сказав: "Я є справжня лоза виноградна, а Отець мій виноградар. Він зрізує все галуздя, що не дає плодів. Він підрізає і чистить кожну гілку, що плід несе, і тоді вона ще більше плодоносить. Ви вже очистилися вченням, що я приніс вам. Тож лишайтеся в мені, а я лишатимуся у вас. Галузка не спроможна сама собою плід давати, якщо вона не є лозою. Так і ви не зможете, якщо не будете в мені." All right, this word says that Jesus calls us and asks us to abide in him as he in us. Ісус Христос закликає нас перебувати в ньому, так як він перебуває в нас. So when we repent, коли ми каємося, we need to turn to Jesus and abide in him. Нам потрібно повернутися або прийти до Ісуса і перебувати, бути в ньому. And then we could be fruitful. І тоді ми можемо бути плодоносними християнами. So repenting is not easy. Тому покаяння це непросто. And as every child needs to learn how to say I'm sorry, an adult needs to say I'm sorry too. Так як кожна дитина повинна навчитися вибачатися, просити прощення, так і кожен дорослий повинен цьому також вчитися і навчитись. As true believers of Jesus Christ, we need to look into ourselves and know how is our relationship with him. And if we need to restore it and go back to him and abide in him. Let's pray in this prayer about this. І як істинні християни ми повинні знати, дивитися самих на себе і розуміти, що коли нам потрібно відновити наші відносини з Христом, нам необхідно це зробити. І в цій молитві ми про це помолимось. Амінь. Амінь. Мы благодарим Тебя, Господь, и славим за этот вечер, за благословения Твои, за щедроты Твои и милости Твои, Господь. Ты любишь нас, Ты любишь церковь Твою, детей Твоих, Господь. Мы стоим пред Тобой в этот вечер и благодарим за слово, которое было сказано к нам сегодня, Господь. Ты Духом Твоим Святым нам сегодня много говорил, а теперь мы задаем вопрос, Господь, что нам делать? Что нам делать, Иисус? И Слово Твое призывает нас, чтобы мы, Господь, имели сердце, которое раскаивается в своих проступках, Господь. Я благодарю Тебя и славлю Тебя за Дух Святой, который живой на этом месте, Господь. Он руководит нами, Господь, и Он напоминает нам о нашем состоянии. Я благодарю Тебя, Господь, за Слово, которое живо и действенно, и оно, Господь, оживляет нас, Иисус. Прости нас, где мы были не таковы, очисти нас, освяти, Господь, чтобы мы, как церковь, были плодовиты в этом мире, Господь, вокруг нас, Господь, чтобы люди каялись, Иисус, и мы расширяли Твое Царство, Господь. Ты желаешь от церкви, чтобы мы были плодовиты, Господь. Но, Иисус, дорогой, часто мы оступаемся, Господь, и не делаем правильные шаги, Господь. Поэтому в этот вечер мы нуждаемся, Господь, помилуй нас, прости нас, Господь, и помоги нам быть верными Тебе, Господь, идти путем, Иисус, дорогой, который Ты определяешь для каждого из нас в послушании Тебе, Господь, послушании Слову Твоему, Господь. Благослови нас, Иисус, выполнять свою функцию в Твоем Царстве, Господь, верно и искренно, Господь. Пусть имя Твое будет прославлено и возвеличено. Говори к нам еще сегодня, Господь. Наши сердца открыты. У нас есть жажда по Тебе. У нас есть желание, Господь Иисус, быть открытым, Иисус, к Слову Твоему. Пусть имя Твое будет прославлено и возвеличено. Наш любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим, и не уведи нас в свои искушения, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Загальний спів. Бога легко найти, Бог это благодать. Слава Богу, братья и сестры, мир вам и благословение, и я передаю вам огромный привет из Казахстана, города Алматы. Меня зовут Арслан, может быть, кто-то меня помнит, 2 года назад я у вас был и делился о своем служении, о Казахстане, что у нас происходит. И хотел бы начать с огромной благодарности Господу, что в течение этого времени Господь, как бы времена ни проходили, Господь благословляет нашу страну, наше служение, наши церква и братьев, сестер. И во многом тоже это благодарность вашей молитвы. И ваши молитвы, и ваши переживания за нас. И хотел бы сказать о том, что в прошлый раз, когда я приезжал, делился своей нуждой, и нам нужно было для служения купить автомобиль, чтобы двигаться и проповедовать. И вот мы его купили, и ваша церковь внесла тоже непосильный вклад. И это я хочу сказать слава Богу и благодарность вам. И позвольте мне поприветствовать вас по-казахскому. Ассалам алейкум. Что означает мир Божий. И время прошло уже, но, знаете, в течение этих 2 лет много что произошло, и все время, когда оглядываюсь назад, я смотрю и до сих пор не понимаю, для меня загадка, как так происходит, почему происходят такие события, и с каждым днем все эта загадка становится все больше и больше. И Писание тоже говорит об этом, о том, что мы живем времена, времена, которые иногда, ну, кто-то говорит последние, кто-то говорит смутные, но еще Писание говорит, это времена, которые, как, это дни лукавые, да, то есть такие, которые не быстро проходят и непонятно. Хотел бы немножко поделиться и с Писанием, прежде чем еще рассказать. Книга, которая сейчас становится одной из популярных книг Библии, особенно для неверующих. Вот. И у меня много друзей, которым я подарил Писание, и почему-то останавливаются на этой книге. Книга называется «Экклесиаст». Вот. И многим людям нравится читать ее, но в то же время они ее не понимают. Такая загадочная книга, и в то же время много вопросов, и много на них ответов. Одно из таких вопросов такой, как все происходит, как идут это время, времена. И само название, вот «Екклесиаст» переводится как «кахилет», то есть он, «собиратель», вот, «собиратель мудрости в собрании». Вот. А главная тема в этой книге, как вы все помните, суета. Суета с еврейского означает «хевел», что обозначает «пар». Вот, пар или дуновение, да, то есть как бы или современным языком сейчас это как мыльный пузырь. И действительно, что наша жизнь как такая вот мыльный пузырь или пара, она вот вроде бы вот сейчас есть, и вдруг она заканчивается. Я прочитаю первые два стиха Екклесиаста 3 главы. «Всему свое время, и время всякой вещи под небом, время рождаться и время умирать». На этом я остановлюсь. Почему? Потому что оставшиеся стихи, можно каждый стих остановиться и делать отдельную проповедь. Но я хотел бы именно на этом остановиться и задать вопрос такой вот себе и нам, и через это Писание. Все мы до сих пор не понимаем, как мы приходим в этот мир, и как мы уходим, и почему мы уходим. Кто-то уходит раньше, кто-то уходит позже. И вот я здесь, в Сиэтле, всего лишь 10 дней, и за эти 10 дней вот, я уже побывал на свадьбе вот, и на одних похоронах. Вот, вот такая вот загадка времени. Да? То есть, также Хевел – это такое, знаете, вот имя, одно из имен сына Адама, Авель. Авель, да, то есть как бы вот. И вот когда Каин убил Авеля, вот, что с ним произошло? Он погрузился в суету. И вся жизнь человечества превратилась в суету. И загадка, что же происходит? Как на нее отдать ответ? А ответа человек никогда не сможет найти. Почему? Потому что человеку как бы не позволено войти туда, где... откуда идут источники ответа. Но у нас есть Писание, и оно говорит, и оно дает хорошие нам советы и ответы. В этом же и стихе, первом стихе, ответ звучит также. Загадка. Всему свое время, и в то же время ответ. Время всякой вещи под небом. Бог сразу открывает в первом же стихе время всякой вещи под небом, что означает с еврейского время эпох, которые Господь контролирует. Господь начал жизнь здесь на земле. Господь контролирует историю жизни. Господь закончит историю человечества, историю земли, тоже Господь. И Он окончательно поставит точку, потому что Господь все контролирует. Но мы, люди, ограничены, и мы можем только двигаться вот в трех измерениях. Измерение это называется прошлое, настоящее и будущее. Этот треугольник называется треугольник суеты. Суета – это не только когда мы останавливаемся на каких-то мирских вещах или на каких-то материальных ценностях, но и суета иногда – это когда мы крутимся в этом треугольнике и не можем понять прошлое, которое мы не можем вернуть, настоящее, которое мы не сможем удержать, и будущее, которое мы никогда не сможем узнать. Что же делать? И Господь говорит о том, что всякое дело, Господь приведет на суд. То есть время рождаться и время умирать. Что значит время умирать? Когда человек умирает, это означает, что человек придет на суд. Я хотел бы с вами вспомнить историю, которая произошла на кресте. На кресте произошло то, что дало ответ многим из нас. Иисус на кресте, умирая, по правую и по левую сторону оказались у них два разбойника. И что связывало троих их, Иисуса и двух разбойников? А связывало их троих. Время пришло умирать. Была казнь, и Иисус вместе с ними тоже был приговорен к смерти. И жизнь заканчивалась для троих. Что же мы видим? Евангелие от Луки, 23 главе 39 стихе по 43 описывается эта история. Один из повешенных злодеев злословил его и говорил: «Если ты Христос, спаси себя и нас». Другой же, напротив, унимал его и говорил: «Или ты не боишься Бога, когда и сам осужден на то же? И мы осуждены справедливо, потому что достойное по делам нашим приняли, а он ничего худого не сделал». И сказал Иисусу: «Помяни меня, Господи, когда придешь в Царствие Твое». И сказал ему Иисус: «Истинно говорю тебе, ныне же будешь со мною в раю». Удивительная история, удивительный поступок Иисуса Христа. Иисус, умирая, истекая крови от боли, не прекращал свою миссию. И в этот момент, когда, может быть, он должен был сконцентрироваться на своей боли, он концентрируется на тех, кто по правую и левую сторону. Один из разбойников хулил его. Другой же, благодаря вере его, увидел в Иисусе Спасителя. Увидел в Иисусе того, кто может вывести его из этого треугольника суеты, треугольника вопросов: а как дальше, что дальше с человеком? Неужели человек вот рождается, живет и умирает, на этом все заканчивается? И второй разбойник, мы видим, что он с благоговением отнесся к Иисусу Христу. Он увидел в Иисусе Христе того, кого не увидел другой разбойник. И мы видим, что Иисус, отвечая ему, говорит о том, что «ныне же будешь со мной в раю». И вера разбойника спасла его. И мы видим, что из этой ситуации, когда уже подошло время к смерти, и уже нету выхода, возможно, да, то есть как бы, но Иисус находит выход и надежду. Иисус выводит из этого треугольника суеты жизни разбойника, того, который был недостоин. Он выводит четвертое измерение времени. И это четвертое измерение времени называется как вечность. Друзья, четвертое измерение времени, которое открыл нам Иисус Христос благодаря своей смерти и воскресению, это время вечности. Время вечности, которое было не посильно ни одному человеку на свете. Никто не мог бы войти в нее, никто бы не мог бы даже соприкоснуться. Никто даже не может даже подумать об этом. Но Иисус Христос обрывает этот круг, которым, или треугольник, который человек должен жить в этом мире, в этой жизни. И мир так живет. Человечество все живет именно в этом проклятом треугольнике, треугольник суеты. Смерть и воскресение Христа оборвало именно вот этот треугольник и даровало нам, каждому из нас, вечность. Иисус Христос своей смертью и воскресением оборвал эту цепочку. И теперь мы, каждый из нас, можем жить вечно вместе с Ним. И теперь, когда человек рождается, живет и умирает, его жизнь не заканчивается похоронами. Иисус вообще не любил похороны, хотя чаще был, чем на свадьбе, на похоронах. И мы видим, что каждый раз Иисус вмешивается в процесс похорон. последний момент Иисус вмешивается в процессы похорона и говорит о том, что и делает, что не так должно все закончиться. В конце концов, Иисус Христос вмешался в свои похороны. Когда пришли на третий день совершить ритуал, Иисуса не было там. Гробница была пуста. И это дает нам надежду, что Иисус Христос, если мы верим в Него, если мы отдаем всю свою жизнь Ему, верим в Его смерть и воскресение, Иисус мешается и в наши похороны, друзья, братья и сестры. Что будем делать, друзья, братья и сестры? Давайте с мудростью относиться к тому времени, к которому Господь нам, каждому из нас, определил на этой земле. Мы не знаем, сколько нам осталось на этой земле, но мы можем посвятить каждый день, каждую минуту, каждый кусочек времени вечности. Как можно узнать человека, который верит Иисусу Христу, как он следует за Иисусом Христом? Это он размышляет и думает все время о вечности, о вечных делах. И его уже не тревожит этот треугольник суеты. Будем же смотреть на горнего. Будем смотреть на горнего и на небеса, откуда к нам пришло спасение и откуда придет нам надежда. Хотел бы в конце поблагодарить еще раз вас, то, что молитесь за Среднюю Азию, за мусульман. Этот сложный мир, континент, где люди, с одной стороны, добры, с другой стороны, они простые, но в то же время, когда заходит время поговорить о Боге, об Иисусе Христе, стоит стена, неприступная стена. И порой эту стену невозможно пробить. Но, знаете, загадка. Загадка в том, что как все равно Господь работает с этими людьми и приводит ко Христу. Когда я ехал сюда, к нам пришла молодая девушка из мусульманского мира. Как она пришла, история тоже такая вот интересная и для меня до сих пор остается загадкой. С детства она была мусульманка, родители ее отдали в мечеть, чтобы она там изучала Коран. И вот несколько лет она изучала, она была правоверной мусульманкой, но вдруг в 18 лет во время молитвы что-то ее осенило. И она начала слышать слово «Иисус». И это ее, знаете, вот как бы вот перевернуло ее мир, и покой у нее, из нее исчез. Она начала искать вообще ответы на этот вопрос, а кто такой Иисус? Потому что во время молитвы она начала слышать это. Иисус, Иисус, Иисус. И она посвятила дальнейшую свою жизнь изучению ее. Но родители, когда узнали, что она ищет ответы на вопрос, кто такой Иисус, пожаловались старшим мечети мулам. И что сделали эти мулы? Они сказали о том, что вашей дочери вселился злой дух. Злой джин, говорят. Вот. И этот джин, вот он ищет познать, кто такой Иисус. Поэтому мы как бы к ней применим определенные такие вот процедуры. Ее на 6 месяцев закрыли. Закрыли, и один из процедур выбивания такого вот изгнания джинов, это когда 6 месяцев человек находится под таким сильным как бы избиением. Ее били вот, путем избиения, путем завязывания рук, еще что-то того подобное. Вот. Но 6 месяцев она держалась. И в конце она сказала: вы можете меня хоть сколько бить, я все равно пойду искать Иисуса Христа. И они сдались. Они сдались, сказали: ну иди, ладно. Вот, как бы, вот. И она выбежала оттуда, ушла. И первым делом она начала искать христиан. И так она натолкнулась на нашу молодежь, которая была рядом с ее работой, которая проводила вот такое благовестие. Она ухватилась за нашу молодежь и сказала: приведите меня в церковь, я хочу узнать Иисуса Христа. И вот месяц назад она пришла к нам в церковь, вот, она покаялась, она приняла Иисуса Христа, она плакала. Вот, и первое слово, когда она после покаяния сказала, то есть она сказала: как много времени я потеряла. 6 месяцев были потрачены зря, говорит. И вот для меня это огромная такая, вот, знаете, мотивация. Мотивация служить и в то же время доверять Богу. Почему? Потому что иногда у нас нет ответов на какие-то вопросы. Иногда жизнь, она такая загадка. Почему происходят сейчас вот такие события, например, да, то есть войны, болезни. Но, знаете, есть разгадка. Разгадка, которую Бог дает. Бог говорит о том, что не переживай, я контролирую время. Потому что я господин времени. Я начал этот мир, я закончу его. И от этого, знаете, становится действительно спокойно, и мир приходит на сердце. Господь все устроит. И когда все закончится, все испытания, мы посмотрим назад и действительно скажем, была загадка, и теперь мы видим разгадку, как Господь все усмотрел и устроял. Моя нужда, мое переживание, хочется посвятить свою жизнь, знаете, вот вечности. Делать вечные дела для Господа. Суетные дела, они так и так есть. Вот. Житейские дела, они есть. Но хочется посвятить каждый день, каждую минуту какую-то вот вечности. Вот. Делам, которых Господь оставил нам всем. Одно из таких вечностей, дел, которые я сейчас совершаю, это пасторское и в то же время благовестие мусульман. И на ближайшие 2 года у нас есть план с нашей командой обучить, помочь 100 таким казахам, мусульман, чтобы они мотивировались, научились, были подготовлены благовествовать другим мусульман-казах. У нас есть цель такая, чтобы в течение 2 лет рассказать 5000 вот, казахам и мусульман и другим вот, народностям Средней Азии. Это нереально, но я уверен и у меня есть надежда, что с Господом все возможно. Поэтому помолитесь, пожалуйста. Для этого нужны нам тоже вот молитвенная поддержка. Для этого нам нужно, чтобы, и может быть, и вы поучаствовали чем-то. И когда мы все это сделаем, я надеюсь, что то дело, которое в вечность мы бросим, Господь это все увидит. И Господь вознаградит 100 раз. И 100 крат, и в то же время мы увидим плоды, которые, возможно, мы здесь увидим на земле, а может и не увидим на земле, а там на небесах. Спасибо большое, что вы послушали, и в то же время хотел бы в конце сказать, давайте будем мудры, дни лукавые, каждый день проживать для вечности, для Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. Будем молиться. Слава Тебе, Господи, за Твой мир, который Ты нам даруешь. Слава Тебе, Господи, за ту вечность, которую Ты каждому из нас открыл. Слава Тебе, Господи, за то, что Ты нас, когда-то грешных, которые были потеряны этому Твоему миру, Твоему царству, Ты нас нашел. И Ты нас спасаешь по Своей милости, по Своей благодати. Слава Тебе, Господи, за то, что Ты во все времена открываешь нам через Писание, через Духа Святого, через Сына Твоего Иисуса Христа. Слава Тебе, Господи, что в этом суетном мире Ты каждого из нас спас и ведешь по этой жизни. Господи, дай нам, Господи, не осуетиться. Дай нам, Господи, уповать на Тебя, Господи, на Твои вечные ценности, на Твоего вечного Сына Иисуса Христа. И дай нам, Господи, быть хорошими представителями в этом мире, Господи, и нести эту вечную жизнь, Господи, в этот мир, Господи. Благослови нас на это, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Залишаюсь чиста нога, будемо співати загальну пісню. Хорошо и спокойно. Слава Богу. Я не готувалася, але Бог під час служіння положив мені на серце. Я хочу прочитати вірш. Нехай він кожному послужить для збудування. Коли пройдеш шляхом в земній долині, чи скаже хто з повагою услід? Погляньте, це пішла свята людина, яка внесе в душі від Бога світ. Чи скаже хто, заглянувши у очі, що Боже світло там у нас зорить? Чи зможе хто в глухій темрявій ночі побачить світло, що в душі горить? Чи хтось довірить біль свій, а чи втому, відчувши в нашім серці доброту? Чи зможе хтось в штормах життєвих моря у нас побачить пристань і життя мету? Чи скаже хтось про тебе і про мене, що ця людина не така, як всі, що не дарма нас звуть усі, напевно, дітьми того, хто на хресті висів? Коли зустрінемо людей жорстоких і ніжним світлом душу обгорнем, в їх дім внесем Христовий спокій, то добрий плід про себе збережем. Коли на зле, лихе, недобре слово відповімо без кривди й нарікань, за зло людське заплатимо любов'ю і пробачимо їх біль глибоких ран. То скажуть, друже, певно мій, про тебе, що ця людина Божа і свята, що з нею Бог, що з нею сила неба. Чи зможемо ми такими, друзі, стати? Чи зможемо ми, коли про нас не знають, хто ми такі і звідки ми прийшли, прожити так, щоб все ж таки впізнали і через нас могли й собі нове життя знайти? Чи зможемо ми, долаючи невдачі, залишитися твердими в серцях і не знесилитись від туги й плачу та від колючок, що встиляють шлях? Чи зможемо ми, коли украдуть пісню, розб'ють життя, потопчуть щирість мрій, не погасить в серцях тепло і ніжність, велику силу радісних надій? Чи зможемо ми в житті важкі хвилини забути власну тугу, власний біль, з собою світло праведне і вірне вказати іншим в темряві глухій? Чи зможуть люди, які йдуть із нами, до нас горнутися, як до сонця дня? Чи звернуться із вдячністю словами за те, що помогли в біді їм встати? Чи знаємо ми, йдучи так необачно і забуваючи про те не раз, що люди хочуть в нас щось інше бачить, що люди пильно дивляться на нас, що ми, можливо, звемося такими, але багато чого в нас нема. Ми часом, може, злі і навіть мстиві, а інколи в серцях у нас зима. В нас щирості не помічають люди, і світло наше сховане від них. І мають вони право дорікнути, що ми живемо не так, як маємо жити. Коли образять нас, ми не прощаємо. Коли невдача, нарікаємо на життя. Який же слід у світі залишаємо, про що нас добре може люд сказати? Подумай же сьогодні, друже, брате, чи зможемо роки так свої пройти, щоб нам услід могли усі сказати: погляньте, це сини Христа пішли. Якщо це так, ми діти того, про кого проповідуємо в цей час, тоді й благословення щире Бога сповна зілється струменем на нас. Амінь. Слава Богу. То, что твое, мне повсюду твой слышится голос, ветром в листьях звенит и поет. Как дару мимоходом цветы, и ночей до поклона отвечаю: Боже мой, это ты, я с тобою повсюду встречаюсь, как дару мимоходом цветы, и ночей до поклона отвечаю. Повсюду видна твоя кисть, твои сети, твой почесть размаха, в детском взоре, что светил и чист, и цветущих на поле ромаша. Это ты нам даруешь детей, это ты научил нас трудиться, потому я хочу все сильней и все чаще усердней молиться. Боже мой, это ты, я с тобою повсюду встречаюсь, как дару мимоходом цветы, и ночей до поклона отвечаю. Боже мой, это ты, я с тобою повсюду встречаюсь, как дару мимоходом цветы, и ночей до поклона отвечаю. Это ты меня петь научил, потому моя песня смолкает. Это ты меня свет свой пролил, он и в вечности не угасает. Как прекрасно все то, что твое, пред величием твоим я немею. Это ты мне даешь все то доброе, что я имею. Боже мой, это ты, я с тобою повсюду встречаюсь, как дару мимоходом цветы, и ночей до поклона отвечаю. Боже мой, это ты, я с тобою повсюду встречаюсь, как дару мимоходом цветы, и ночей до поклона отвечаю. Друзі, давайте ще раз встанемо для загальної пісні. Не знаю я ні дня, ні ночі. Спаситель, ти прийде, коли я його Слава Богу, брати і сестри, насичений такий день сьогодні, мали три служіння, як брат говорив, каже, що може хтось і в одному був, хтось в двох, а хтось і в трьох. Я думаю, хто в трьох був в служіннях, вже, напевне, потомилися. Я постараюся бути швидко привести нас всіх до молитви. Подякувати Богу за те, що Бог благословив цей день, і ми могли чути Слово Боже. Але, так як користаючи таким моментом, можна сказати, я стою тут за кафедрою, хотів би вам від щирого серця, від мене, від моєї дружини і від цієї групи, яка була разом з нами в Україні цей раз, щиро подякувати вам. Подякувати за ваші молитви, за ваші теплі, добрі слова, за те, що ви молилися. Знаєте, так, коли ми їхали в машині, і не завжди був інтернет, але де так появлявся інтернет, ми виходили на наше служіння і бистренько так бігли, як кажуть, в кінець, і дивилися з жінкою, чи за нас моляться. Так щиро, відкрито говорю. І коли дивишся, що чи Лук'янович, чи хтось другий з братів, і в кінці молилися, знаєте, нам було дуже приємно, тому що ми розуміли, що, якось в своїм роді ми були на якійсь передовій, близько там, де проходять ці воєнні дії, і навіть в духовному смислі, і ми розуміли, що за нашою спиною є люди, які моляться, які просять Бога, щоб Бог благословив і щоб Бог зберіг. І це дуже приємно. Приємно, коли ти там знаходишся і чекаєш дзвоночка, можна сказати. От перший раз, коли, я вже третій раз в Україні, коли почалася війна, перший раз, коли я поїхав сам, не сам, а з одним братом ми були, то постійно до мене дзвонила жінка і завжди питала, як ти там, що ти там. І коли ми їхали, ми навіть перший раз не говорили, що ми їдемо на Україну, ми летіли в Польщу, хоча в нас в думках було таке, що ми поїдемо на Україну, але щоб жінки не переживали, діти не переживали, ми вирішили не говорити. Вже сказали тоді, коли були в Україні. Але цей раз, вже два рази жінка була зі мною, і вже не було кому дзвонити, ніхто не дзвонив, ніхто не питав, крім дітей. Там ми завжди старалися написати текст-меседж, все добре, ми живі, здорові, ми там-то, там-то. І це дітей заспокоювало, тому що не все ми могли сказати, не все могли показати, не всі фотографії могли виставити, але Бог благословив. Бог зберіг, і ми завжди говорили там, де ми були, з тими людьми, якими пересікалися, що церква Божа в Америці молиться. що люди переживають, що люди моляться. І ми говорили, що ми приїхали до вас від нашої церкви, церкви Суламіта. Тому що церква нас благословила, церква за нас помолилася, церква благословила нас фінансово. І ми приїхали для того, щоб побути разом з вами, для того, щоб разом з вами помолитися і вас благословити, чим могли. І я від всіх братів і сестер, від всіх, з ким ми пересікалися, і воєнними, і простими людьми, привіз вам щире вітання за те, що ви робите цей труд, і за те, що ви благословляєте. І вони просили, щоб я щиро вам подякував. Щирий вам уклін і велика подяка. Хай Бог благословить і воздасть вам 100 крат за ваші фінанси, за ваші молитви, за вашу підтримку, за все, що ви робите для того, щоб Україна сьогодні прийшов цей час, щоб в Україні був мир. За це ми молимося, за це ми переживаємо. Знаєте, дивлячись на те, що Господь робить свою працю. Я не раз задавався такими питаннями і зараз задаюся, чому так сталося в Україні. Але коли ми приїхали цей раз на Харківщину, коли ми були в селах, де раніше не можна було зібрати людей, де коли брати приїжджали, це брати з Аван'єзера, ми коли прилетіли, нас браття зустріли, і ми поїхали разом туди з молодим Аван'єзером для того, щоб проповідувати Слово Боже, для того, щоб людям нести благовість, для того, щоб людям сказати, що Ісус їх любить. І брати казали, колись було важко сильно зібрати тут, в цьому клубі або в цьому селі людей. Зараз приходить дуже багато людей. І настільки вони відкриті до слухання Слова Божого, настільки Бог робить свою роботу. Ми деколи задаємо питання, от чому ви сьогодні прийшли? Тому що почули, що може щось будуть роздавати. Вже запитували братів, брати, от ви проводите служіння, і люди, ви кажете, що люди наповняють церкву, люди йдуть до церкви, люди каються, люди моляться, люди постійно приходять в церкву. Чому? От ви щось даєте їм чи що? Знаєш, брати кажуть, от так, може з однієї сторони, от коли євангелізації проводять і привозять продукти, люди приходять, тому що вони нуждаються. Вони нуждаються в куску хліба, вони нуждаються в ті самі вермишелі чи якісь консервні для того, щоб вижити, для того, щоб мати ту їжу. Але, каже, в неділю ми зробили такі служіння, ми нічого не роздаємо. Але, каже, люди йдуть. Люди приходять, церква повна, люди каються, люди виходять на покаяння, віддають своє життя для Бога, це Бог робить свою роботу. І сьогодні Україна, вона нуждається в наших молитвах. Знаєте, коли ми проповідували в цих селах, ми говорили, ми хочемо, щоб в Україну прийшов мир, щоб не було війни. Ми не бажаємо тим, які прийшли і роблять це зло, не бажаємо смерті. Але ми молимося і бажаємо, щоб вони взяли все своє і уйшли з України. Ми молимося і просимо Бога, щоб Бог вступився, явив свою милість і зробив якесь замішательство, щоб вони вийшли, щоб вони наводили порядок там, де вони живуть, щоб вони там собі жили, як вони хочуть. Ну, щоб в Україні був мир. Щоб в Україні люди могли мирно ходити в церкву, могли мирно молитися, щоб вони не боялися, коли йде євангелізація. В цей раз, коли ми проводили євангелізацію, я якраз проповідував, і такий шум роздався, я не знаю, чи це самоліт пролетів, чи ракета пролетіла, всі люди зігнулися. Всі люди зігнулися, тому що вони не раз це чули, вони не раз це бачили, коли ракети летять, коли ракети взриваються. Слава Богу, нічого не взірвалося. І ми могли побути з тими людьми і розказати їм, то, що є Бог, який любить їх, то, що є Бог, який стукає в їхні серця. Україна нуждається в молитві. Я пам'ятаю, ми читаємо Слово Боже, де написано за Мойсея, за ізраїльський народ, коли була велика битва, І написано в Слові Господньому, що Мойсей молився до Бога. Що ставалося, коли були руки до неба підняті? Мойсей молився. Написано, що ізраїльський народ він побіждав. Це військо, яке встало проти Амаліка, вони побіждали. Що ставалося, коли руки Мойсея опускалися? Написано, ставалося наоборот. Ізраїльський народ був, якби поразка приходила, вони починали втікати, їх починали вбивати. Але коли Мойсей піднімав знову руки до неба, до Бога, і знову приходила перемога. Були ці мужі, які підтримували руки. Знаєте, коли прийшла перемога? Знаєте, скільки Мойсей молився? До тих пір, поки не прийшла перемога. Він не опускав свої руки і молився. До тих пір, поки не прийшла перемога. Ми повинні молитися. Ми повинні не забувати, брати і сестри, не тільки вдома, в церкві. Особливо в церкві, коли нас так багато. Ми зараз маємо 3 служіння в неділю. Ми можемо 3 рази хоча молитися, взивати до Господа: Боже, яви свою милість. Вижени ворога з України. Хай прийде мир. Зроби свою працю. Ми багато чули свідчень, коли Бог являв свою милість, коли общалися з воєнними, коли бачили, вони розказували, як Бог щось робив, таке чудо, можна сказати, в їхньому житті. Коли прилітали ці ракети, вони оставалися живими, вони молилися до Бога, вони вопіяли, просили: Боже, защити. Недавно ми бачили таке свідчення, один вояка, він говорив, каже, що Бог щось робить зараз на даний момент. Якесь замішательство проїсходить. Вони втікають, вони кидаються і втікають. Це добре. Нехай вони вернуться до своїх матерів, до своїх жінок, до своїх дітей, і нехай живуть там. Наша молитва, вона повинна бути до Господа, щоб Бог явив милість. Я хочу далі зачитати Слово Господнє, і ми будемо молитися. І хотів би залишити 2 думки для нас. Я зачитаю, це досить відома для нас книга, це книга пророка Іони. Знаєте, ми багато чули проповідів іменно із цієї книги. Браття любили проповідувати, багато говорили за рибу, яка вона велика, як вона могла проглотити цю людину Іону, як це все відбувалося. І ми могли говорити про те, що який великий Бог. Так, є Бог великий. Він могутній Бог, Він все може зробити. Написано такі слова, я буду читати, це перша глава, з першого вірша нижче. «І було слово Господнє до Йони, Амітаєво сина, таке: Остань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб потекти до Таршишу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршишу, і дав заплату його, і увійшов у нього, щоб відплисти з ним до Таршишу сперед Господнього лиця». Друге місце, це 3 глава з 1 вірша. «І було Господнє слово до Йони вдруге таке: Остань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі. І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом. А Ніневія була місто велике-превелике, на 3 дні ходи. І зачав Йона ходити по місту на 1 день ходи, і проповідував, і казав, що ще 40 день, і Ніневія буде зруйнована. І ніневітяни увірували в Бога, і голосили піст, і повзавдягали верети від найбільшого з них аж до найменшого». І 3 місце, 4 глава з 1 вірша. «І було це для Йони на досаду велику, і він запалився. І молився він до Господа, та й казав: О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі, Тому я перед тим утік до Таршишу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя. А Господь відсказав, чи слушно ти запалився? І вийшов Іона з міста і сів від сходу міста і поставив собі там куреня і сів над ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті. Читаючи ці місця і слово Господнє, цю досить відому для нас історію за Іону, ми бачимо, що Іона, він пророк, пророк Божий. Тобто, якщо пророк, ми знаємо, що Бог через його говорив. Небагато написано, ми не читаємо, не бачимо, що іменно Бог десь кудись ще Іону посилав. Але в цьому місці Бог посилає Іону до язичського народу, до сильно грішного народу, який був дуже грішний. І з однієї сторони, коли він прийшов би туди, вони могли просто його вбити. Просто вбити за те, що він почав би їх облічати. І Бог говорить до Іони, ти кажеш, що йди в Ніневію. З однієї сторони, він такий самий чоловік, як і ми, але він був пророком Божим. І він чує голос від Бога. І Бог каже до його, що каже, ти йди в Ніневію. Мені кажеться, якби сьогодні до якогось пророка було голос від Бога, напевно, він мав би якийсь би страх і, напевно, може, і зробив би так би. Ну, зробив би як? Може, десь би якісь легкі завдання виконав, тобто прийшов би в церкву, став би за кафедру, от зараз би Бог до когось проговорив, і він почав би пророчествувати до нас, тому що тут би його не побили, тут би йому нічого не зробили, може би десь там хтось би і не прийняв би цього пророчества, почав говорити з ним. Але Іоні Бог говорить, що каже, йди в Ніневію. Іона, він не любив цей народ. Хоча він був пророком. Він настільки слухи були, і настільки це дійсно було, що цей народ був сильно грішним народом. Вони робили всякі беззаконня. Але Бог говорить, каже до Іони, ти йди туди. Що Іона робить? Він з радістю сідає на корабель, пливе туди, куди Бог послав. Ні. Він робить зовсім протилежне. Він сідає в корабель, находить, платить і пливе в другу сторону. Він пливе зовсім в другу сторону. Він біжить від Бога. Бог йому говорить, ти роби мені. Він біжить від Бога. І далі ми знаємо цю історію, що сталося з ним. Що його ковтає велика риба, що він там починає молитися, починає каятися. І в такій ситуації, коли він вже став, він почав упіяти до Бога і каятися, молитися. Бог милосердний, приказує цій рибі, і риба викидає його на берег. І вже тепер Бог знову говорить до Іони, ти зроби те, що я тобі сказав. Іди в Ніневію і говори. Написано в Слові Божому, що це був великий-превеликий город. В Біблії написано, що там було десь близько 120 тисяч людей. І для того, щоб цей город обійти, треба 3 дні ходи. Я так сьогодні подивився, думаю, скільки ж то в Еверті людей. 110 тисяч було, по-моєму, у 2020 році. І я так думаю, ну, Еверет, ще Мукілтіво взяв, там, по-моєму, 21 чи скільки тисяч було. І так собі зрівняв. Ну, думаю, за 3 дні скільки можна пройти. Іона іде і говорить, небагато йому, знаєте, мені кажеться, якби з однієї сторони, для того, щоб привести людей до покаяння, треба дуже багато праці вложити. Тобто, це йдеш, треба вибрати якусь людину, подивитися, помолитися і починати з цією працю робити якусь, тобто проповідувати для людини. Це дуже багато часу треба. Можна зібрати 1000 людей, можна 2000 людей, і може з тих 2000 людей, може 2, чи 5, чи 10, чи 20 людей, вони піднімуть руки і скажуть, що так, я хочу покаятися, віддати своє життя для Бога. Але тут Іона, він йде в той город, який він не хотів йти. З однієї сторони, я думаю, що він боявся, тому що він не хотів, він знав, що там його можуть вбити. Але він багато не говорить. Він говорить тільки ті слова, що Бог для його сказати, що каже, ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. Він йде і говорить. Написано в Слові Господньому, що він йшов днівну ходу, тобто день йшов і говорив, просто говорив. І що стається? Його вбили? Чи щось з ним зробили? Написано від цих слів, коли люди почули ці слова, вони покаялися. Вони заложили постмолитву, почув цар, наложили вретішня на себе, почали каятися, і Бог прощає. Але Іона, він – це людина. Це людина, хоча був пророком, але оце людське в його все одно, все це є, і гра, і це є людське. І він не може повірити, що вони покаялися. Може, із якоїсь такої злості, із-за чогось другого, не може. Хоча він казав, написано в Слові Божому, я читав, він казав до Господа, я знав, що ти милосердний, я знав, що ти довго милуючий, я знав, що ти такий добрий, що ти помилуєш, але все одно написано в Біблії, що він виходить за город. Чому він вийшов за город? Тому що він чекав, що щось повинно статися. Він все-таки чекає, що Ніневія буде зруйнована. Сидить і чекає. І вже до Бога каже, що каже, лучше мені вмерти. І там багато чого він говорить, і Бог промовляє до його. І ця людська натура така, вона проявляється в його, і він чекає. Я не раз собі думав, от ми теж, ми люди. Створені Богом. Ми багато чуємо Слово Боже, ми читаємо, ми молимося, ми проповідуємо, ми співаємо. Ми все в своєму житті стараємося якось робити для того, щоб угодити Богу. Але ми є прості люди. А тут такий чоловік, пророк. Але Бог йому показав. Настільки він милуючий, хоча настільки ці люди були грішними, Бог показав, що і ці люди, вони можуть покаятися. І я хотів би залишити для нас дві думки. Одна думка така, якщо Бог запланував зробити щось через тебе. Знаєте, сьогодні брат виходив на це місце переді мною, він говорив за те, що Бог робить там в їхній країні. Знаєте, я так думаю, він може бути свідком сьогодні, він на цьому місці. Я думаю, в його не раз руки опускалися. І він не раз думав, може, чи мені більше всього треба? А чи не міг би я сьогодні просто зложити руки? Може, просто молитися за тих людей? І більш нічого не робити. Але коли Бог хоче зробити через тебе щось, Він обов'язково зробить. Може, ти будеш супротивлятися. Може, ти будеш сідати в лодку, плисти в другу сторону. І будеш казати, Боже, ні, я не хочу. Роби через когось другого. Якщо Бог хоче через тебе зробити, Він зробить. Обов'язково. Знаєте, я не раз теж собі задавав такі питання, коли повертався з України чи откудись з другого місця. І сидів так, думав, кажу собі, просто собі задаю питання, чи тобі більше всіх треба? Коли втомлений, коли вже приїжджаєш чи прилітаєш і вже нічого не хочеться, не відповідаєш на дзвінки. Буває, коли прилітаєш і люди починають дзвонити, я відключаю телефона, тому що я кажу, дайте мені пару днів, я відійду, тому що мені лишнього нічого не наговорить. Я просто дайте мені пару днів, потім я перезвоню, ми зможемо пообщатися. Я собі задавав такі питання, чи мені більше всього треба? Чи тим братам другим? Я дивлюсь, коли ми приїхали, група Аван'єзер, добрий самарянин місія, брати, вони приїжджають, їх там всі знають. Вони кажуть, ви пам'ятаєте, коли ми були так, неділю назад були, чи пару днів назад були? Можна було б їм залишити. Вони мають можливість виїхати сюди, в Америку. Приїхати чи десь далеко, десь поїхати, чи там в місії, десь в Рівненській області проводити евангелізацію. Вони їдуть туди для того, щоб людям сказати, що є Бог, який любить їх, і Бог, який не кидає їх. Хоча б навіть побути з тими людьми, разом помолитися, разом побути перед лицем Господнім. Вони трудяться. І теж могли б сказати, хіба нам більше всіх треба. За цих 3 поїздки, брати і сестри, ми разом з вами дуже багато зробили. Ми мали такі, я ще маю декілька хвилин, проводили акції для вдов. За цю поїздку ми зробили 3 акції для вдов. Це вдови віруючі, невіруючі. Це вдови, які вже загубили, як загубили, їхні чоловіки загинули на війні, вже на цій війні, яка сталася. Вони свідчили, вони розказували. І вони дякували Богу, дякували людям, які є тут в Америці, і які допомагають для того, щоб можна було зробити ці акції. Щоб можна було їх разом зібрати, разом з ними пообщатися. Вони просто візьмуть мікрофона і розкажуть за свою боль. За те, що як їм важко. І коли вони це все виливають, коли вони це все розказують, вони зовсім в другому настрої їдуть до хати. Вони вилили це, вони виплакали. І коли вони побачили, що вони не кинуті, що є люди, які переживають, є люди, які допомагають. Ми були і в Миколаєві, були з військовими, мали можливість їм заспівати, мали можливість їм засвідчити про Бога, разом з ними помолитися, разом з ними, як кажуть, поїсти цієї каші. Ми мали можливість бути в Харківській області. На цей раз провели 7 євангелізацій. Один день було 4, на другий день 3. І ми бачили, як люди відкриваються до Бога, як люди каються, як люди виходять на покаяння, і церква наповняється. Ми це все бачили. І ми раді тому, що могли послужити і щось зробити в ім'я Господнє. Як я казав, оця думка, що Господь, якщо задумав щось зробити через тебе чи через мене, Він зробить. Може це фінансово, може це фізично поїхати, побути, проповідь сказати, поспівати, може якимось другим чином, але Він зробить свою працю через вас, через нас, і в цьому Він прославиться. В цьому буде Його заслуга, тому що Він дає нам можливість. І друга думка, брати і сестри, коли читав я це місце і Слово Господнє, я пригадав один момент в своєму житті, коли я проповідував на Новий рік, я не пам'ятаю якого року, і я казав такі слова. Я не знаю, чому воно мені так запам'яталося. Я казав, проходить рік, от проходять часи, стрілку часів ми можемо повернути назад, але життя наше ми не зможемо повернути. І я казав такі слова, і ми не знаємо, чи ми зможемо переступити поріг цього дому молитви, а може наше життя прорветься. І я так собі задав питання, а якби знайшлася така людина от в церкві, якби хтось із нас встав і сказав, дерзнув, можна сказати, сказав, от я знаю, що я зараз встану з свого місця і переступлю поріг цього дому молитви, заїду додому, зустрінуся зі своєю жінкою, з своїми дітьми, і буде все добре. І я собі думав, от як би я дивився на цю людину, як би ми всі дивилися, от примерно, от я би зараз сказав би таке, я знаю, я зараз піду, і зі мною нічого не станеться. Як би ви дивилися на цей момент, і що б ви думали? Чи ми молилися, казали, Боже, яви ти свою милість і зроби так, як Він сказав. Хай Він зробить ці кроки там, 10 чи 20 кроків, хай переступить поріг цього дома молитви, хай заїде до хати, зустрінеться з сім'єю, хай буде все добре. Чи ми будемо щось чекати, що може щось з ним станеться? А він дірзнув, він так сказав. Та що він проти Бога йде? Він так сказав, от зараз щось з ним станеться, він впаде чи щось друге станеться. І я так провірав своє серце, що би я думав би. І от я ділюся із цієї події, коли Бог посилає Іону, і він знає, і говорить до Бога: я знаю, що ти милуючий Бог. Я знаю, що ти помилуєш. Але він сидить і чекає. А що то буде? А чи зруйнує Бог Ніневію? Чи помилує? Давайте, брати і сестри, ми будемо провіряти своє серце. І хотілося би, щоб дійсно в нашому серці горіла та любов, за яку ми співаємо, за яку ми говоримо, за яку ми проповідуємо. І не тільки словами, а нашими ділами. Щоб ми могли утішити один одного, сказати, що Бог тебе любить. Я за тебе молюся, я за тебе переживаю. Я переживаю, де ти там є. Я молюсь, щоб Бог тебе зберіг. Хай Бог благословить. Ми будемо молитися. І давайте ці молитви. Я хотів би, щоб ми помолились за Україну. Щоб Бог явив свою милість. Щоб наші руки не опускалися. Якщо ми навіть з цього місця підемо, і щоб ми далі продовжували молитися. Я вірю, що Бог яви свою милість, яви свою славу, і прийде перемога, і прийде мир в Україну. Станемо на наші коліна, будемо молитися. Боже, наш Батько Небесний, сьогодні в цей час, Господь, ми пристали перед Тобою, Господи. Ми такі, як є, стоїмо, Господи. Ми є люди, Господь. Боже, ми в молитві нашій приходимо до Тебе, Господь, і просимо Тебе, Отець Небесний, прости нас, Боже, в чому ми согрішили перед Тобою, в чому слухалися волі Твоєї, прости, Господь. Я прошу, молю Тебе, Господи, явити милість свою, Господь, вийди на зустріч, Господи, помилуй, Боже, наша молитва до Тебе сьогодні за Україну, Господь. Ми молимося, Господи, ми взиваємо до Тебе, Господь, Господи. Може, ця молитва, вона притихла, Господь, і ми, може, забуваємося, Господи, но сьогодні, Боже, наша молитва, цей вечірній час, ми молимося, Господи, явити милість свою, явити славу Твою, Господи. Вступися за Україну, Господи. Проси, моли Тебе, Батько Небесний, явити милість. Закрий, Господь, небо над Україною, щоб не летіли ці ракети, щоб не гинули люди, Господи, но щоб прийшов мир, Господь. В ім'я Сина Твого ми просимо, моли Тебе, Батько Небесний, явити милість свою, Господи. Помилуй, Боже, ми не хочемо зла для цих людей, ми не хочемо, щоб вони гинули, але ми хочемо, Господь, щоб вони вийшли з України, щоб прийшов мир на Україну, щоб не лилася кров, Господь, щоб матері, вони не зустрічали своїх дітей мертвими, Господи, але щоб вони могли бачити своїх дітей живими, Господь, щоб, Господи, ніхто не гинув, але щоб прийшов мир, щоб прийшло благодійствує на Україну, Господь. Ми просимо, молимо Тебе, Батько Небесний, благослови тих, які трудяться на Україні, які осталися, Господь, які, Боже, несуть ту благовість, Господь, які говорять про Тебе, що Ти є Бог живий. Я прошу, благослови, дай їм сили, Господь, і збережи їх, Господь. Коли вони будуть їхати, Господь, туди, де опасно, Господь, Ти сохрани, Господи. Ми багато чули свідчень, як Ти являєш милість, як Ти оберігаєш, Господь. Я прошу, Господь, благослови надальше, явити милість, Господь, над дітьми Твоїми, над народом Твоїм, Господи. В ім'я Сина Твого, Господь, благослови надальше церкву Твою, Господи, невісту Твою, Боже, щоб руки наші були підняті до неба, Господь, щоб ми не забували молитися, що ми молилися, Господь, що ми молилися один за одного, Господь, що ми переживали один за одного, Господи, що ми молилися за Україну, Господь, що ми молилися за те, щоб і був мир і тут, де ми проживаємо, Господи, Батько Небесний, ми не знаємо, що чекає нас далі, Господь. Ті, які жили на Україні, які живуть, вони теж не думали, що прийде цей час, що прийде війна на Україну, Господи, і сьогодні ми тут так мирно можемо збиратися, мирно можемо бути на цьому місці, Господь. І немає голоду, Господи. А ми, Господь, під Твоєю охороною, Господи, но не знаємо, що завтра станеться, Господь. Допоможи нам, Боже, дай нам сили, Батько Небесний, Боже, у всьому прославляти ім'я Твоє, Господь, і бути, Боже, вірними Тобі до кінця нашого життя. Благослови, розпусти нас з миром, Господи, і прибудь з нами, Господь, надальше. Тобі, Боже, хвала, Тобі честь і подяка. Вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий, повіки. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний давай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Слава Господу, братья и сестры. У нас еще будет одна молитва. Может, у кого из вас есть нужды, благодарности, вы можете сказать, и мы помолимся перед Господом. Я прочитаю записку. Помоліться зі мною за милість Божу до мене, щоб мені придбати мазь у Христі Ісусі і помазати нею свої очі, щоб бути зрячим і бачити все ясно. Щиро вам дякую. Церква «Живий поток». З повагою, Андрей Хохов. Помолимся за брата Андрея, чтобы Господь явил милость. Также сегодня имею такую возможность общаться с некоторыми нашими братьями и сестрами, старцами. И сестра Таня Приходько особенно. Она просила помолиться за нее Господу, поддержать в молитве, чтобы Господь укрепил ее и духовно, и физически. Мы помолимся за сестру Таню. Также помолимся, братья и сестры. Среди нас был наш брат Арслан, казах. Поблагодарим Господа, що Бог благословив руки врачей, і ти вже сьогодні знаходишся в церкві. Помолимся за Среднюю Азию, среди мусульман, где наши братья трудятся, чтобы Господь также их охранял и благословлял. Также еще и записочка. Брати та сестри, я бажаю стати членом церкви Суламіта. Неля Костюк, чи Костик. Неля, де ти є? Ага, є. Зможеш остатися. Хорошо. Пускай Бог благословит, братья и сестры. Поблагодарим Господа за это служение и за весь день, что Бог благословлял и устроял. Пускай Бог и надальше нас всех благословит. Давайте поднимемся, помолимся. Владыко вечный Бог наш, Отец неба и земли, сердечно благодарим Тебя за милости, за благословения Твои, которые Ты посылаешь нам на каждый день жизни нашей. Благодарим Тебя, Господи, за то, что Ты посылаешь мир и благополучие в этой стране, где мы проживаем, где есть мир, где есть благополучие. Благодарим Тебя за устройство в наших собраниях, за Слово Твое, которое проповедуется так обильно. Благодарим Тебя, Господи, за псалмы, за стихотворения, за всех, кто трудится во имя Твое для назидания Церкви. Благодарим Тебя за все и просим, благослови на остаток этого дня, благослови народ, когда будет возвращаться домой, храни в дорогах наших, на предстоящую ночь благослови, благослови, Господи, предстоящую трудовую неделю, Господи, народ свой храни, детей наших в школах и в колледжах также, Господи, охраняй и благословляй. Мы просим Тебя за наших старцев и стариц. Господи, сестра Таня Приходько просит, чтобы Ты укрепил ее и благословил. Господи, мы просим Тебя и молим во имя Иисуса Христа. А также, Господи, этот брат Андрей просит за то, чтобы Ты явил милость свою, Господи, для того, чтобы он мог видеть, быть зрячим. Боже, яви свою милость. Просим за Среднюю Азию, за Арслана, где он трудится среди казахов. Господи, благослови этот народ, благослови, Господи, и располагай сердца их не для того, чтобы они принимали Иисуса Христа в свою жизнь, в свое сердце. Благослови, Господи, и будь с нами надальше, и прославлен вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Благодать Господа наш и Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и єднання Святого Духа зо всіма нами. Амінь. Братья и сестры, среди нас есть брат-гость Арслан. Ну, вы знаете, у нас там будет корзинка. Пожалуйста, по расположению вашего сердца пожертвуйте, и мы благословим нашего брата на труд. Пускай вас Бог всех благословит. Следующее служение у нас будет в четверг, начало в 7 часов вечера. С миром Божьим.